Після внесення ряду пропозицій та звернень депутати затвердили порядок денний сесії. Відтак заслухали звіт голови РДА Василя Демянчука про виконання делегованих районною радою повноважень. У нас дитячий садочок «Веселка», який роками не був запущений, вже працює. На цей рік ми запланували Углянську лікарню відкрити, і кожен рік ми будемо працювати над тим, щоб відкривати нові об'єкти, щоб покращувалася інфраструктура. Також відзвітував очільник Тячівської райради Василь Каганець. Однак найбільше обговорення набуло питання доріг, їхній стан та подальше відновлення. Наразі автошляхи на Тячівщині виглядають не найкращим чином. Ямковий ремонт подекуди точно не допоможе, кажуть депутати. Голова РДА відзначив, що роботи вже тривають і передусім капітально ремонтуватимуть автошляхи у віддалених селах. Спочатку це з німецької Мокрої, з Лопухова вниз до Дубового зробити. І в цьому році, я думаю, це нам вдасться зробити. Продовжили депутати питанням про затвердження районних програм та внесення змін чи доповнень до уже діючих. Зокрема, до районної програми «Цукровий та нецукровий діабет» на 2017-2020 роки, боротьби зі злочинністю, забезпечення громадського порядку. Відтак внесли зміни до районного бюджету на 2017 рік та розглянули ряд питань про майно. Звіт, як голови мій був, затвердили майже одноголосно. Зміни до бюджету, ми спрямували кошти, перерозподілили вільний залишок, який в нас був з прошлого року, на розвиток нашої інфраструктури для покращення умов в тих чи інших закладах. Все проголосували.